Disney moment. Ні, ну це, блін. Бо я так зрозумів, що людей той Київ так за. То в мене клієнтура дуже різношерстна. Є колекціонери, є музиканти, які взагалі просто надихнулись тим, що десь її почули, і дуже мріють, оте, як я свого часу, скажімо. Я почув десь ліру один раз, і мені от я хочу ліру. От, я ж не зміг просто собі купити, і мені прийшлося її зробити. От, ну, і є і досвідчені музиканти, які, наприклад, ну, шукають якихось варіантів звуку. Тобто ліри є дуже різних типів. Метрів стріляють вони. Така відстань. Трошки розслабитися. Розрівнюється. Шліфується, зараз я ще циклю покажу. На нього вигинається на гарячому залізі обруч. Притискаєте. Ну тут його ще. Як обхімія. Ну так, бо то і є хімія. Ще так чуть-чуть потримаєте. Прожив я свій вік, як не чоловік. Прожив я свій вік, як не чоловік. Що це доволі такий медитативний інструмент, і от в цю епоху постійної інформативності, що ми за день там стільки маємо інформації, скільки колись люди мали за ціле життя. От, вона стає ніби таким якорем заземлитися. Ну, комусь він просто такий інструмент, щоб можна було пограти на ньому і розслабитися там на півгодини, ні про що не думати. Ну, наприклад, я коли вистрою інструменти, іноді забуваю трохи за час і запізнююся з термінами. А вже років 200 чекає долю. Визвать мене Це вона має два бордони. Це два тони, які не змінюють свій тон, тобто вони звучать весь час однаково. І вона має середню струну, яка називається співаниця. Власне, ця співаниця за допомогою клавіш. Вона звучить. По традиції на них виконувалися пісні духовного характеру. Тобто, якщо так брати вже по такій жорсткій традиції, то пісні розважального характеру, як правило, на лірі не мали права виконуватися, бо це інструмент, якби ним заробляли сліпці собі на цей, вони сідали там на праздники і починали грати. Звучання дуже таке специфічне та незвичне для сучасної музики, сучасного слухача. І
ну, зачіпає, дуже, дуже глибоко проникає насправді і збагачує музику, як на мене.